Сьогодні волонтери будівництва збираються роз'їжджатися по домівках. Протягом тижня в приміщенні колишнього дитячого табору в селі Мартинківці демонтували стелю, стіни, аварійну підлогу та каналізацію. Більшість роботи провели на другому поверсі будівлі. Робота в таборі відбувалась почергово. До 16-ї години працювали над ремонтом, вечір – для ігор та розваг. Щотижня до табору заїжджають нові волонтери з усіх куточків України, розповідає координатор табору маріуполець Денис Остапенко. Їх забезпечують проживанням та триразовим харчуванням. Михаїл Аксаковський приїхав сюди з Києва. Розповідає, до війни в Києві займався громадською діяльністю. З цим же приїхав і до Хмельницького. В таборі працював адміністратором. Керую процесами, допомагаю, мабуть, соціалізуватись людям, щоб підтримувати атмосферу. Ми граємо в ігри, у нас командотворення. Купаємося. Львів'янка Оксана Вінтонів працювала на будівництві кемп-лідеркою, створювала команду з волонтерів, які приїхали на таборування. Загалом, аби робота волонтерів була злагоджена, так, перед тим їх треба зробити командою, тому кемп-лідери мають таку головну ціль – це об'єднати їх, познайомити, якось придумати для них таку програму, аби вони стали єдиним цілим і їм було значно легше працювати. Приміщення дитячого табору благодійний фонд «Твій оберіг надії» взяли в оренду в місцевого приватного підприємця на 3 роки, розповідає координатор табору, керівник фонду Денис Остапенко. Будівля знаходиться на березі річки Збруч. Сюди, за планами благодійників, вимушені переселенці зможуть приїздити на відпочинок цілий рік. Тут дуже пейзажні такі міста, гори, річка, родники з мінеральною водою. Організація БУР «Будуємо Україну разом», ті, які надали кошти для цього початкового етапу ремонту, які ми вже пройшли, подивились, там демонтаж стін, штукатурка. Зараз будівництво потребує як робочої сили, так і будівельних матеріалів. Доєднатися до таборування можна повнолітнім особам. Кожна команда перебуває тут тиждень, потім волонтери змінюються. Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельниччина.